Вітаю, пані та панове! Ні к селу, ні к городу. Кострубатий вислів покруч із мови рашистів на позначення того, що абсолютно недоречно. Скажімо, спитати щось ні к селу, ні к городу. Як його перекласти українською? Невже ні до села, ні до міста? Чи має українська питомий відповідник цього сталого вислову? Має. Отже, це вислови «ні в тин, ні в ворота», «ні до ладу, ні до прикладу», «ані пришити, ані прилатати». Чи можна вдатися до коротенького словосполучення «не до речі»? Або ж коли людина з'являється несподівано, то можна сказати «як Пилип з конопель», наприклад. Сказати «ні в тин, ні в ворота», комплімент «ні до ладу, ні до прикладу», спитати таке, що ані пришити, ані прилатати. І зрештою, з'явитися в крамниці, як Пилип з конопель. Милозвучної вам української!